новин. Головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Продукти, ліки та засоби гігієни. Як єврейська спільнота міста допомагає запоріжцям, що опинились у скрутному становищі. Міняємо корм для тварин на цікаві книжки. У Запоріжжі ініціювали цікаву акцію на підтримку чотирилапих. Космічне мистецтво. Історія 10-річного художника з Бердянська, який евакуювався до Запоріжжя і завдяки своїй творчості допомагає ЗСУ. Починаємо з оперативної інформації по Україні та Запоріжжю, зокрема. Вночі 5 липня російські терористи накрили вогнем з градів Дніпропетровщину. Зокрема, по Нікополю прилетіло 40 реактивних снарядів, пошкоджені 10 приватних будинків. Пожежа виникла на одному з підприємств. По Мирівській громаді росіяни поцілили ракетою Х-59, також є руйнування. Били і по Криворізькому району з ураганів та ствольної артилерії. Минулої доби окупанти поцілили по зупинці громадського транспорту в Турецьку на Донеччині. Загинуло 8 людей, 4 постраждали. На Слов'янському напрямку зафіксовано обстріли біля Богородичного, Мазанівки, Гусарівки, Адамівки, Курульки, Хрестища, Сулигівки, Довгенького та Великої Комишувахи. На Донецькому напрямку ворог проводить наступальну операцію на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається створити сприятливі умови для оволодіння Соледаром та Бахмутом. Розширити контрольовану територію на західній околиці міста Донецьк. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно вів наступальні та штурмові дії з метою покращення тактичного положення. Наші захисники продовжують визволяти тимчасово окуповані населені пункти. На Харківщині холодноярівці звільнили під Ізюмом село Дібрівне. Також протягом тижня наші захисники вибили ворога із села Мазанівка на Донеччині та Дмитрівка на Харківщині. Достеменно встановлено, що з ворожих лав викреслено 39 рашистів, 4 зенітно-ракетні системи С-300, радіолокаційну станцію «Імбірь», автоматичний міномет 82-го калібру «Волошка», 9 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Знищено 3 склади з боєприпасами – Придніпровському, Херсоні та Токарівці. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. На Запорізькому напрямку ворог продовжує обстрілювати позиції наших військових з різного озброєння. Потрапили під ворожий приціл і цивільні об'єкти в Тернуватому, Григорівці, Веселянці, Юл'ївці, Новогригорівці. Також рашисти завдали ракетного удару по зернотоках та ангарах села Гусарка Пологівського району. Внаслідок цього повністю зруйновано ангари, пошкоджено сільгосптехніку, обладнання для обмолу зерна. З тимчасово окупованих територій області евакуювалось понад 1300 осіб. Серію вибухів вночі 5 серпня чули і у Запоріжжі. Окупанти вдарили по одному з об'єктів інфраструктури у передмісті Запоріжжя. Наразі відомо про пошкодження виробничого обладнання. Внаслідок удару виникла пожежа, яку вчасно ліквідували. Тим часом у Енергодарі окупанти готуються до псевдореферендуму. Про це повідомив голова міста енергетиків Дмитро Орлов. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних дій окупантів не зафіксовано. Ворог здійснював систематичні обстріли цивільної та військової інфраструктури поблизу Константинополя, Залізничного, Варварівки, Времівки, Мар'їнки, Гуляйполя, Гуляйпільського, Малих Щербаків, Темирівки та Білогір'я. Майже 26 тисяч українців отримали гроші за програмою «Є-підтримка незаконно». Про це повідомив міністр фінансів України Сергій Марченко. Після верифікації було виявлено, що отримувачі допомоги були працівниками бюджетних установ. Нині держава повертає кошти. Станом на липень зі 166 мільйонів гривень до держбюджету надійшло лише 12. З них сума у 9 мільйонів була сплачена добровільно, а 3 мільйони списали банки як невикористану матеріальну допомогу. Мінфін просить українців повернути незаконно отримані гроші державі, інакше кошти стягуватимуть через суд. Запорізька синагога стає центром допомоги тисячам жителів міста. Вже тиждень там роздають гуманітарну допомогу, продукти, ліки та засоби гігієни. Таку підтримку вже отримали сотні людей, більше розповість Артур Туркін. В
коробках та пакетах медикаменти та продукти для єврейської громади. Вони надійшли з Ізраїлю та Сполучених Штатів. З початку війни в синагозі вже роздали близько 80 тонн гуманітарної допомоги. Щоб її отримати, треба зареєструватись в єврейській громаді. Зараз в продуктовому наборі – крупа, мука, консерви та олія. Сьогодні таку допомогу отримують близько 300 людей. Це єврейська община міста Запорожжя робить дуже велике справу, допомагає євреям в наш непростий воєнний час. При тому, що ціни дуже високі на продукти питання, тим не менше єврейська община знаходить средства і дуже огромне їм спасибо за те, що воно допомагає, це дуже важливо. Жена зараз не працює, дочка не працює, для мене це дуже актуально. Одну з назв благодійної допомоги на івриті можна перекласти також як справедливість. Тому у єврейській громаді намагаються надавати підтримку якомога більшій кількості людей. Ми не дивимося ніякої доходи чоловіка, ми дивимося нуждаючі люди, ми допомагаємо. Тих, які приходять і просять, ми допомагаємо, стараємося допомогти. А на даний момент ми стараємося члени єврейської общини, але некоторий раз ми отримали більше допомоги для всіх. Ми старались допомогти не тільки і воєнні, і старались теж відправити різні люди, сладіс, консерви. По можливості ми даємо більше, ми, звісно, хотіли давати всім, але не виходить всім. Окрім допомоги у вигляді продуктів або ліків, в синагозі можна отримати і духовну підтримку. На голову чоловікам одягають спеціальні коробки із заповіддю «Тфілін». Таку ж саме треба прикріпити шкіряними ременями напроти серця. Потім за рабином прочитати молитву і можна почувати себе в безпеці. Внутрі цього є спеціальний свиток. Світа, які вишні нам говорили, єврейський народ, це більше 3000 років тому назад, коли єврейський народ вийшли з Єгипет, що кожен день мужчина одягав тфілін на голову і напротив серця. А смисл в этом, що коли чоловік дає весь його серце і весь мозгов його для Всевишнього, для того, щоб він контролював себе. А яка зв'язана там з війною? Написано, що коли єврей одягає тфілін такого імена в таке святе місце в синагогі, це дає для нього і для окружаючих безпечність. Наразі в єврейській громаді готуються до зимового сезону. Збираються закупити теплий одяг. До того ж переобладнують бомбосховище у єврейській школі. Проте деякі види гуманітарної допомоги надають усім охочим. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. З 1 вересня у режимі офлайн мають запрацювати ті навчальні заклади, в яких є належно обладнані укриття. Всі інші будуть надавати освіту в онлайн-форматі або практикувати змішану форму навчання. На цьому наголосив перший заступник міністра освіти та науки Андрій Вітретко, який перебував з робочим візитом у Запоріжжі. Все буде залежати від безпекової ситуації в країні і регіоні. Перший заступник Міносвіти відвідав запорізькі заклади середньої освіти, профтехучилища та вище. Наразі найбільш складною ситуація залишається на тимчасово окупованих територіях. Цифри, які зараз ми маємо, вони засвідчують, в принципі, про готовність регіону до початку освітнього процесу. Безумовно, окремо слід зазначити, це тимчасово окуповані території. Велика кількість проблематики. Найсильніша протидія з боку російського агресора саме в освітній сфері, ну, після військової, звичайно. Тому будемо з цими викликами працювати. Наглагодили прямий безпосередній контакт з усіма ланками освіти. Знаємо про всі проблеми. Нині в обласному центрі та Запорізькому районі вже перевірили 93% навчальних закладів щодо готовності до 1 вересня. За її результатами, велика кількість сховищ в освітніх закладах не рекомендована до використання. Це означає, що навчальний рік там розпочнеться винятково у дистанційному форматі. Перевірка безпечності укриттів триватиме і надалі спільно з представниками ДСНС. Освітяни наголошують, батьки також можуть особисто оглянути сховище, якщо матимуть на це бажання. В тих закладах, які рекомендовані з зауваженнями, наразі відбувається робота щодо усунення зауважень до облаштування цих укриттів.
У нас нормативно-методичних документів достатньо для того, щоб привести за цей короткий період, виправитись. І далі вже з наступного тижня розпочинається нова хвиля перевірок і підписання комісійного підписання актів готовності до початку нового навчального року. Там ці акти комісія підпише, відповідно, заклад буде мати можливість розглядати варіант змішаного. Але рішення все рівно залишається на рівні керівництва з погодженням з місцевою військовою адміністрацією. Міняємо книжки на корм для тварин. Акцію під такою назвою організував благодійний магазин «Дари добро». Стати її учасниками можуть усі небайдужі до долі пухнастиків. Для цього необхідно принести до крамниці корм для тварин, а в обмін обрати будь-яку книжку, представлену в акційному відділі магазину. Більше розповість Анна Крамаренко. Добрий день. Добрий день. Я прийшла поміняти собачкам корм, принесла поміняти на яку-небудь книжечку. Дякуємо. Можна, так? Да? Вибирайте. В благодійному магазині «Дари добро» в наявності будь-яка література, зокрема і енциклопедії, дитячі, кулінарні книги, чимало і художньої літератури. Пані Валентина дуже любить читати. Жінка працює волонтером в цьому магазині вже 7 років. Розповідає, вдома тварин в неї немає, але вона завжди підгодовує безпритульних песиків і котів. Саме тому і вирішила взяти участь у цій акції. Сейчас собачек много голодненьких бегает. Надо охранять животных и надо их беречь, потому что они такие же живые, как и мы. Вот. И я считаю, что у каждого животного есть душа. Поэтому я пришла сюда на эту акцию, чтобы чем-то я могу помочь, хоть капельку. Пані Валентина розповідає, любить читати, наприклад, вірші та мистецьку літературу. Захоплюється книжками, написаними рідною мовою. В обмін на принесений корм вона обрала ось це видання. Я просто слышала про этого автора, но мне хотелось просто его как глубже понять, вот, и расширить свой кругозор, буду так говорить, потому что, что когда просто слышишь, а когда прочтешь, я не люблю читать вот эти книги по компьютеру, я люблю читать, листать страницы, вот тогда я лучше все это понимаю, и поэтому я вот таких авторов ищу. Я с точки, знаете, с какой точки зрения? С точки зрения, что я чему-то научусь. Вот. Чему-то мне эта книга подскажет. И автор тоже. Он называется «Золотой автор». Вот. Просто я о нем слышала, но не читала. До благодійного магазину «Дари добро» можна принести сухий корм для собак і котів, а також рагу, консерви і паштети для тварин. За таку допомогу тут будуть дуже вдячні. Зібраний корм згодом передадуть хвостатим з притулку «Дай лапу, друг». Розмір не має значення. Можливо, це буде маленька пачечка, можливо, велика, та можуть поміняти на будь-яку книжку, яку виберуть. Ми зараз допомагаємо приюту «Дай лапу, друг». Ось. Людям дуже подобається ця акція. І будь-яку книжку на будь-який смак можуть вибрати. Ми вже назбирали багато кількість корму. Я думаю, животним буде приємно. От, і ми робимо добру справу. Окрім цього, в благодійному магазині «Дари добро» з початку серпня проводиться ще одна акція «Збери портфель до школи». В крамниці очікують на тих, хто готовий допомогти у зборі того, що знадобиться школярам. Зібране передадуть багатодітним сім'ям і родинам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Також тут приділяють увагу і вимушеним переселенцям. Аби отримати допомогу, необхідно прийти з документом, що підтверджує статус ВПО, і безплатно обрати собі в спеціальному відділі магазину необхідний, наприклад, одяг і взуття. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. У Запорізькій бібліотеці «Юний читач» відкрилась виставка космічних картин юного художника із Бердянська Максима Бровченка. Цей незвичайний 10-річний хлопчик з аутизмом мріє повернутися у рідне місто. До того ж, він не просто малює картини про космос, а й має унікальний світогляд та філософію. Поспілкувався з ним наш Артур Туркін. Цю картину про Маріуполь Максим Бровченко намалював із зламаною рукою. Хлопчик ділиться. Довелося працювати лівою та мастихіном, спеціальною паличкою для фарби. А в цих роботах душі вбитих українців, жінок та дітей злітають до неба. Максим каже, що може назвати кожну, але спочатку був космос. Головне захоплення юного митця з Бердянська. У 10-річного художника є навіть група у соцмережах «Космомакс», де він розповідає різні цікавинки зі світу астрофізики. Зоряне небо, також місяць і дуже багато другого.
Максим спочатку дивився ролики на Ютубі, а потім взяв тарілку, обвів її і розфарбував. Так почав малювати, тепер працює олійними та акриловими фарбами, а ось олівці йому не подобаються. У нього є спецінтерес, і це спецінтерес – космос. А 3 роки тому він космос почав малювати. Коли розпочалася війна, навіть перед війною він почав малювати війну. Макс дуже переживає все, що відбувається в нашій країні. Він дуже хоче додому. Творчість Максима Бровченка можна сміливо віднести до наївного малярства. В цьому напрямку є багато відомих художників, зокрема Анрі Руссо, Ніко Пірасманішвілі або Марія Примаченко. Тепер з ними майже в одному ряду і талант з Бердянська. Це малярство чистих сердець і безпосередніх вражень. Це те, що це такі люди, які малюють, тому що не можуть не малювати. Це їх життя, їх сутність, яка переливається на полотно. І нехай вони не такі професійні, але оці щирі почуття вони вміють втілювати. Ця дитина має малювати, має показувати свою творчість, а це потрібно їй і потрібно і ще й нам, тому що ці безпосередні почуття, безпосередні враження, вони знаходять відклик у душі людей. Творчість Максима вже отримала гідну оцінку від надзвичайників. ДСНС України оголосило всеукраїнський конкурс «Діти герої війни». І тому ми почали пошук таких дітей. На сьогоднішній день від Запорізької області буде 2 дитини – це Максим Бровченко і Давид Конуляк. Ці діти поїдуть у Київ, де отримують свої нагороди за ту активну роботу, яку вони роблять задля нашої спільної перемоги. Ми бачимо картини Макса і переконуємося в тому, що ця дитина не лише творча дитина, він намагається продавати свої картини і всі гроші передавати для перемоги Збройних сил в боротьбі з рашистами. Через патріотичні погляди Макса та ментальні особливості юного художника довелося евакуювати до Запоріжжя у стані медикаментозного сну. Наразі він збирає кошти від продажу своїх картин на потреби Збройних сил, адже бажає всім нам скорішої перемоги. Він вже перерахував близько 10 тисяч. Тож, якщо є бажання, твори автора можна придбати. Поки що всі картини можна побачити на виставці бібліотеці «Юний читач». Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. З піснями, танцями та акробатичними номерами. Так у Запоріжжі пройшло дитяче талант-шоу «Caritas Got Talent». Участь у ньому взяли як маленькі артисти, так і вже досвідчені співаки, танцівники та акробати. Чим привертали увагу гостей, дивіться у сюжеті. 5 локацій та більше сотні маленьких відвідувачів, які стали гостями заходу. Діти мали змогу пострибати на батуті, взяти участь у руханці, побавитись у пісочниці та нанести аквагрим. Поки малеча розважалась, юні артисти готувались до виступу, відпрацьовували танцювальні номери та повторювали слова пісень. 9-річна Любава переконана, розваги необхідні, щоб відволікти дітей від тривоги та постійного перебування вдома. Сама ж дівчинка підготувала пісенний номер. Я вивчила 2 пісні. Це «Україночка мала» і «Ой, як виросте велика». Я буду піти «Україночка мала». Вона веселіша. Так. А та більше для дорослих. На сцену виходили не тільки діти, а й дорослі. 19-річний Микита півмісяця тому виїхав з села Кам'янське, що на Запоріжжі. Хлопець виконав пісню, слова та музику, якої написав у підвалі рідного будинку. Композицію створив за 1 день. Залиште нашу країну ви у спокої та й жити. Але вірші, які пізніше стали піснями, юнак писав не лише про війну. Більше приділяв уваги тому, що надає сил та підтримує.
Я написав дві про війну, потім десь три таких про кохання. У мене є одна пісня про батьків, і це дуже така, вона може розчулити. Як зазначають організатори, підготовка до проекту тривала тиждень. Взяти участь у талант-шоу могли як запорізькі діти, так і вимушені переселенці. Але обов'язковою була реєстрація та невеликий відбір. Загалом до участі у заході було подано 150 заявок. Сьогодні немає конкурсної складової, сьогодні кожен учасник, як зірка запорізька, так і звичайна дитинка, вони отримують дипломчик та солодкі подарунки. Там цілий набірчик чогось смачного, творчого. І крім того, кожен глядач, який буде сидіти у глядацькій залі, так само отримує солодкий подаруночок. Наші заходи направлені, перш за все, це на соціалізацію, на спілкування та на різноманітні заходи, такі як майстер-класи, ІЗО, фізична активність. Організатори кажуть, будуть влаштовувати такі заходи і надалі. Це дозволить відволікти малечу від тривоги, допомогти адаптувати з тим, хто приїхав з тимчасово окупованих територій, а батькам гарно провести час із дітьми. Наталія Юрєва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. Заліз на дерево та не зміг самостійно спуститися. Співробітники ДСНС врятували чотирилапого гусеня, який дістався висоти 4-го поверху та опинився у пастці. Щоб добратися до тварини, рятівники перекрили рух проспекту Металургів та завдяки спецтехніці з висувною драбиною взялися визволяти хвостатого бешкетника. Порятунок котика ускладнювали гілки тополі, яка межує з лініями електропередач. Втім, щойно надзвичайники наблизились до гусеня, екстремал таки зістрибнув на землю, де рятувальники впіймали його у бойовий одяг. Після цього кіт накивав п'ятами. Більше інформації знаходьте у нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту. І на цьому у мене все. Будьте мужніми та сильними і дізнавайтесь новини лише з перевірених джерел. Запорізький «Металург» продовжує комплектацію складу перед стартом чемпіонату першої ліги. Запорізький клуб підписав трирічні контракти з вихованцями «Дюш Металург». Данило Кравчук останні півроку провів у Латвії, де виступав в еліт-групі U18 за команду «Рига», а також долучався до клубу «Саласпілс», що представлений у першій лізі. Разом з цією командою пробився до 1/8 фіналу Кубка Латвії. Коли виступав у Запоріжжі за «Металург U17», був у п'ятірці кращих асистентів чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України. Також гравцем «Металурга» став ще один вихованець школи – 17-річний Микита Королех. У чемпіонатах «Дюфлу» був незмінним гравцем основи «Металурга» всіх вікових категорій. Його позиція – форвард. Українська «Зоря» провела перший матч 3-го кваліфікаційного раунду Ліги конференцій з румунським клубом «Університатя». Луганчанам вистачило одного забитого м'яча для перемоги. Перший тайм пройшов із невеликою перевагою луганчан, які більше володіли м'ячем. Щоправда, небезпечних моментів у своїй не створювали. Забити переможний м'яч «Зорі» вдалося в дебюті другого тайму. Спочатку воротар гостей врятував свою команду, потягнувши м'яч з-під перекладини після удару Кабаєва. Проте луганчани одразу виконали кутовий. І нагнійний головою переправив м'яч у сітку. Перемога «Зорі» з рахунком 1-0. Матч-відповідь пройде 11 серпня в Румунії. В Софії триває чемпіонат Європи з баскетболу серед жіночих команд віком до 18 років. Збірна України зазнала чергової поразки у дивізіоні «Бі». Програвши всі три поєдинки першого етапу, команда Радуловича почала і другий етап – за 19-18 місця з поразки від Великої Британії. Початок матчу краще вдався британкам, але наприкінці першої чверті Україна вийшла вперед. Збірні Великої Британії вдалося переломити хід гри у другій половині. На початку останньої 10-ї хвилинки здалося, команда Доловича налагодила свою гру. Повела 56-51. Але далі жовто-блакитні майже 6 хвилин не могли набрати очки, тоді як суперницям вдався ривок 14-0. Це призвело до поразки українок 60-70. Наступний матч збірна України проведе проти Північної Македонії.
Жіночий волейбольний клуб «Прометей» із Слобожанського гратиме у чемпіонаті Чехії. Заявку чинного чемпіона України на участь у місцевій екстралізі схвалила Чеська волейбольна асоціація. Це рішення було прийняте в рамках тривалої програми підтримки українського волейболу в цій країні. Окрім того, в Чехії базуватиметься і жіноча збірна України. «Прометей» проведе основний і додатковий етапи екстраліги. Проте за будь-яких умов не претендуватиме на участь у плей-офф за чемпіонство. Фінансування команди залишатиметься на керівництві клубу, а місце в лізі дісталося волейболісткам безкоштовно. Українська команда стала 11-ю в чеській лізі. Старт нового чемпіонату запланований на жовтень.